Катерина з дитинства мріяла стати дизайнером. Адже вдома завжди панувала творча атмосфера завдяки батьку-художнику. Після перемоги на 10-му всеукраїнському конкурсі з пакувальної індустрії в Києві, де дівчина представила оригінальні упаковки для солодощів, вона отримала не лише медалі і диплом, а й підтвердження тому, що правильно обрала свій шлях. Кожен раз, коли берусь за проект, я викладаюсь в ньому наповну. Тобто частинка мене там точно є. І може навіть не частинка, а більше. Я підходжу з усією душею. Тобто для мене це не просто проект, там здав і пішов далі. Для мене це щось особливе. Тобто я відкриваю якось по-новому себе у цих проектах. Я показую свою творчість людям, показую свій внутрішній світ людям. Оскільки розповісти про це на словах важко, то мені здається, візуально набагато легше це сприймати і зрозуміліше. Катерина Шиловецька захоплюється не лише дизайном. Вона малює картини, ілюстрації до книжок, любить іноді і фотографувати. Крім того, розробляє власні плакати про творчих людей Закарпаття та України загалом. Кожен раз, коли я роблю проект, я обираю таку тему, яка мені найближча. Тобто все, що я роблю, а роблю я різні дуже речі, воно мене в той момент надихає. Надихають різні речі. В основному це поїздки, якісь подорожі за кордон, десь якісь цікаві нові країни, цікаві якісь люди. Буває, що надихає якась музика чи книжка прочитана. Зупинятись на досягнутому Катерина не збирається, адже вона прагне стати відомим дизайнером, вийти на міжнародний рівень для того, аби про неї почули і за межами області. Більш за все, дівчина хоче познайомити світ з Україною. Мені не хочеться, щоб українців жаліли і сприймали як націю, яка страждає. Мені хочеться, щоб українців сприймали як молодих, амбіційних, налаштованих на те, щоб вчитися чомусь новому. Тобто не завжди у нас тільки революції, війна, страждання. У нас є ще і мистецтво, у нас є музика, у нас є письменники, у нас є молоді люди, які хочуть і працюють багато для того, щоб якось вийти на міжнародний рівень. Таких, як Катерина Шиловецька, на Закарпатті немало. Однак не всі наважуються на сміливі творчі кроки, аби досягти бажаних висот. Дівчина каже, щоб розвивати культуру, в Україні людей потрібно звільнити від буденних проблем.